Знову Олімпік в атаці. Хороша передача. Офсайду не було, можна її розганяти. М'яч на лівому фланзі входить у штрафний. Вже політило. 200-й. Є 200-й гол Олімпіка в УПЛ. В своєму сьомому сезоні вивідні команда Донецька домагається свого 200-го голу. 3-0. Олімпік Донецьк вперед. Сьогодні твій день. Сьогодні твій день. Сьогодні твій день. Сьогодні лучший твій день. Сегодня лучший твой день. Это мир и шипотный рост. Весь мир из победы грёз. И сердце опять зовёт. Олимпик Донецк вперёд. Сегодня твой день.